Україна продовжує завдавати системних ударів по російській території тими засобами, якими ми можемо це робити. На щастя, такі засоби є завдяки виробникам дронів в Україні. Наші розробки, наші дрони, які вже летять на тисячі кілометрів, і ми знаємо, що росіяни тепер ніде не можуть бути впевнені в тому, що український дрон до них не долетить. Скоро і до Камчатки долітати буде. Ну а поки що б'ємо по Новоросійську, по Туапсе, і цієї ночі цілий такий фестиваль дронів відбувся у небі над причорноморськими містами Росії. Йде мова про Новоросійськ і Туапсе. У випадку Новоросійська ми бачимо кадри із місцевого порту, де українські безпілотники сьогодні вночі уразили, зокрема, місце зберігання паливно-мастильних матеріалів. Там така ціла нафтобаза фактично є, транзитна у порту Новоросійська розташована. Ну, а також просто по портовій інфраструктурі ці дрони били. Загалом над Новоросійськом пролунало близько 40 вибухів. Понад 35 вибухів нарахували місцеві мешканці. І дронів справді були десятки у небі над цим містом. Напевно, наймасовіша атака дронами по Новоросійську взагалі в історії відбулася. Якщо сумарно додати ту кількість дронів, про які навіть офіційно російське так зване Міністерство оборони повідомляє, то їх було понад сотня. Це лише ті безпілотники, про які росіяни стверджують, що їм вдалося їх збити. І ці дрони летіли також по Туапсе і били по нафтопереробному заводу у цьому місті на півдні Росії. Ну, а також понад 50 безпілотників саме повітряних дронів було зафіксовано над Севастополем у тимчасово окупованому Криму. Там дрони атакували воєнні цілі і крім того, що було атаковано з неба ці об'єкти у Севастополі, відбувалася синхронно також атака із моря безпілотними катерами. Росіяни вже публікують там окремі фото тих одного катера, будьмо точні у цьому випадку, який прибився до берега біля Севастополя, і на ньому нібито розміщена ракета класу повітря-повітря, хоча сам катер то на морі, а не на повітрі, власне, не в повітрі діє, а на водній поверхні. Ну, йде мова про те, що це ракета малого радіусу дії Р-77, ось як виглядає цей агрегат. Тобто ці катери безекіпажні, ці дрони надводні, вони вже оснащені ракетами, які можуть уражати різні цілі. Ймовірно, наземні цілі. Тобто йде мова про те, аби обстрілювати російські кораблі або прибережну воєнну інфраструктуру. Це лише наше припущення, ну але будемо про це говорити із військовими експертами, як ці дрони можуть працювати у реальності. Ну а те, що наші дрони, наші ракети б'ють зараз по російській інфраструктурі і в окупованому Криму, і фото із аеродрому Бельбека доводять, що це успішно відбуваються такі обстріли, призводять до, зокрема, знищення російської авіації на аеродромах, на литовищах. Про такі наші операції, про такі наші успіхи і завдання стратегічні, чому ці операції здійснюються. Говоримо про це далі в ефірі з Богданом Долінцем, авіаційним експертом. Богдане, вітаємо вас. Доброго ранку. Слава Україні. Вітаю, героям слава. Для початку хотілося б почати із найсвіжіших новин. Я знаю, що ми про Бельбек переважно збиралися говорити, поговоримо обов'язково, але хотів би запитати про те, що ми цієї ночі спостерігали над Кримом і над причорноморськими районами Росії, Туапсе, Новоросійськ. Таку кількість дронів, про яку навіть офіційно росіяни звітують на рівні Міністерства оборони, ми давно не бачили. Чи це означає, що Україна здатна накопичувати таку малу безпілотну авіацію уже дійсно в великих кількостях, масштабувати такі удари, і яке завдання може бути, власне кажучи, для подібних атак? Бачимо, що синхронно в кількох районах Росії такі нальоти дронів сьогодні відбувалися. Ну, дивіться, в першу чергу ми бачимо, що фактично це є продовження того досвіду, який Україна отримала безпосередньо від застосування ударних таких хвиль по Україні. Тобто, коли ми бачили, запускається невелика кількість дронів, як правило, мова йде про шахеди, то більша частина з них знищується. Але коли відбувається запуск 50 і більше дронів типу шахед, то ми бачимо, що відсоток збиття суттєво знижується. Тобто це той досвід, який Україна почала також використовувати. Швидше за все, в зв'язку з тим, що при
так званих одиничних пусках ймовірність знищення окремо взятого дрону, в тому числі його виявлення, вона значно вища. І такий підхід до накопичення, а потім до такого масованого застосування, він, в принципі, на сьогоднішній день показує, що є більш ефективним, більша кількість дронів безпосередньо долає так звані рубежі захисту систем протиповітряної оборони з однієї сторони, з іншої сторони, звісно, під час такого польоту, умовно кажучи, зграї дронів, є можливість в тому числі, щоб ці дрони один одному допомагали долати певні проміжки складні, де, наприклад, діють системи радіоелектронної боротьби, тому що тоді ці дрони можуть фактично, всі дрони, які перебувають в різних місцях, складно заглушити. Якщо хоча б декілька будуть отримувати адекватний сигнал GPS, вони зможуть теоретично обмінюватися даними і таким чином ефективно проходити системи, де діє радіоелектронні системи боротьби та розвідки. З іншої сторони, як правило, для ефективного ураження тих чи інших об'єктів необхідно 2 і більше удари. Ось тоді це призводить не просто до ураження якогось об'єкта, а в тому числі до суттєвого його виведення з експлуатації, як правило, на тривалий період часу. Тому фактично ми говоримо про те, що еволюційно зросла ця розуміння і можливість застосування дронів. Звісно, це було неможливим без нарощування виробництва.